Заходимо на стежку Довбуша. Як тихо стало. Шкода, що з грибів ще не може бути. Шкода, кажу, що грибів не може бути. Я б фотополювання б організувала б. Ну, якщо тут тільки фото. Це не нормально. Ще де-інде крига зустрічається. Крокуємо. Там екскурсія. А тут ми. Прогулянка у розпалі. Трішки криги, трішки снігу. І щирі українці. Смотровали. Мініатюра Коваленки на горі. Ось ми тут блукаємо в лісі. Я зараз піду розвідувати, що тут. Якісь нагромадження каміння. Дуже гарно. Сонечко. Отакий всюди мох. Вау. Пст. Ідіть сюди. Це, мабуть, те місце, де ми були минулого разу, але з іншої сторони. Там, де Нікіта лазив. Може туди полізти. Так. Опа. Так. Чик. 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 Хоба. Що? Ну подивіться, що тут. Тут така прикольна. Круто, це дерево обросло камінь. Що? Ку-ку. Ти бачиш, як береза обросла камінь? Добрий день. Здорово. Дивися, який гострий камінь прикольний. Ага. Блін, це круть. Коли це паде? Та він такий важезний, що може і ні. Ну що, вниз? Так. Погнали.
Ага, крига. Так. Ладно. Зараз щось придумаємо. Опа. Тихо, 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 тихо. Там ще сніжок лежить. Тут трошки багнючки. Так, що у нас тут? Куча надписей. Мусор. Вот мы вышли оттуда. Идем мы туда. Панове. Проходим по салону. Нет? О, бач, где раздвоюється стежка. Сейчас еще птах заспевает на камеру. І можна вважати, що пригода вдалася. Давай, пташенька. Ка-ка-ка-ка. Як пахне. Смирічками. Ось і пташка. Пока.